Випадок ще однієї жахливої хвороби зафіксовано на Волині. Там у дворічної дитини підтверджено паралітичний поліоміеліт. Востаннє цю недугу фіксували в Україні 2 роки тому. Цього разу причина – відмова батьків від щеплення. Хоча вакцинація – єдиний шлях убезпечити дітей, бо лікування наслідків поліоміеліту не існує. Єдине, що хочеться сказати після всього цього – люди, вакцинація – це справді важливо. Не грайте в лотерею зі своїм здоров'ям та здоров'ям власних дітей.